Вітаю, з вами телеканал «Відкрите». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про події четверга – далі у випуску. Не дочекалася меддопомоги і померла. У Синельниківському районі чоловік забив до смерті власну 4-річну доньку. Домашній арешт без права внесення застави. У Дніпрі обрали запобіжний захід для адміністраторки будинку для літніх людей, де загинули 5 жінок. Продовжуємо ставити ковідні антирекорди. За попередню добу наша область – лідер в Україні за кількістю нових захворілих та летальних випадків. Майже 11 тисяч аварій та 200 жертв за 9 місяців. Які причини ДТП на Дніпропетровщині та хто винний? Тему досліджували журналісти «Відкритого». І про це та інше більш детально. Батько забив власну доньку до смерті. Це сталося в селі Миколаївка, що за 30 кілометрів від Дніпра. 4-річна дівчинка лежала з важкими травмами цілий тиждень без меддопомоги. За словами матері, лікарів не викликали, бо не було грошей. Сім'я, як багатодітна, постійно знаходилась у полі зору соцслужб. Там, кажуть, насильства з боку батька не помічали, проте чоловік вже притягався за неналежне виконання батьківських обов'язків. Деталі сімейної драми – далі в сюжеті. Цей будинок, здавалося б, звичайної багатодітної сім'ї. Мама, тато, 6-річні близнюки та 4-річна донька, яку власний батько забив до скону. Тиждень дівчинка лежала з важкими травмами у своєму ліжку. Батьки повідомили до соцслужби, що дитині зле лише за день до смерті. Мама говорить, що вона помітила синці, вони були вже декілька днів. Вона запитувала в батька, запитувала в хлопців, що сталося, чому вона чи впала, чи що. Батько каже, я просто з нею грався, от носив її на руках, якимось чином там необережно придавив чи якось так. Ну це те, що вони нам повідомили. Зранку ж 16 листопада до будинку приїхали лікарі. Тоді від фельдшера швидкої надійшло повідомлення вже до поліції. В одному із сіл Синельниківського району виявили тіло дівчинки. Судово-медична експертиза показала – смерть через побиття. За вказаним фактом було одразу відкрите кримінальне провадження за навмисне завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть дитини. За нанесення цих тілесних ушкоджень затримано батька дитини. Батько заперечує, що бив доньку. Мати каже, не бачила, що чоловік піднімав руку на дитину. А швидку не викликали, бо не було грошей. Матір, мовляв, не знала, що виклик швидкої безоплатний. У соцслужбах кажуть, мати інколи була на лікуванні. Тому батько за дітьми доглядав сам. У хаті завжди було тепло, батько куховарив, у малих був одяг. До сім'ї ніколи не було зауважень. Агресії з боку чоловіка не помічали. Вони не п'ющі, не курящі. Якби повна сім'я, багатодітна родина проживала, як всі звичайні, виховували дітей. У поліції ж кажуть, на чоловіка раніше вже складали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Місцеві додають, про сім'ю майже нічого не знають. Мовляв, ті вели практично потайний спосіб життя. Я не знаю, я там не була, вони ніколи в двір не пускали. Та ми їх не знали, вони недавно тут переживають. Хату купили недавно, переживають. Ми казали, що вони благополучні. Зараз батько під слідством. Мати та двоє 6-річних братиків загиблої у бабусі з дідусем. Дітей візьмуть під соцсупровід, зазначають у сільраді. Будемо далі дивитися, як наразі буде мама себе поводити, як надалі дідусі бабуся, що нам скажуть. І будемо, звісно, ці діти не залишаться на вулиці. Батькові за побиття до смерті власної доньки загрожує до 10 років за ґратами. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Цілодобовий домашній арешт з електронним браслетом. У Дніпрі обрали запобіжний захід адміністраторці приватного пансіонату, де загинуло 5 літніх жінок. За словами свідків, тобто працівників закладу, підозрювана виконувала обов'язки адміністратора, хоч і неофіційно, а тому надавала вказівки іншим співробітникам. Прокурорка Центральної окружної прокуратури Дніпра Юлія Грудєва наполягала на триманні підозрювальної під вартою без права внесення застави. Натомість суд став на бік адвоката адміністраторки. До слова, адвокат також висунув нову версію трагедії. Одна із загиблих вже декілька разів намагалася вчинити самогубство. Якщо враховувати, що кондиціонер був встановлений у вересні 2021 року, тобто він був новим і взагалі немає жодної прив'язки до того, що саме цей кондиціонер спалахнув або щось невірно був підключений, то можливо
ця особа, до речі, вона ходила, вона самостійно могла пересуватися. Можливо, вона щось і зробила з подовжувачем. Я хочу висказати своє соболезнування по поводу загибелі п'яти жінок в нашому пансіонаті, їхнім родственникам. И сказать, что моей вины в этом действительно нет, это стечение обстоятельств. Аварія на аварії. Сотні повідомлень по телебаченню у соцмережах. Щодня в Україні до 500 аварій, десятки травмованих. За 9 місяців 2021 року лише на Дніпропетровщині сталося майже 11 тисяч ДТП. Загинули майже 200 людей. Нерідко скалічені долі на совісті пішоходів. З їхньої вини в області сталося понад 350 автотрощ. Наш Олександр Тущенко спробував розібратись, у чому причина аварій та чи можливо скоротити їхню кількість. Потрощені автівки, понівечені тіла, скалічені долі. Рідко, але є й ті, хто народився в сорочці і дивом вцілів, відбувшись переляком. У Дніпрі щотижня трапляється до 150 ДТП. Водії з досвідом кажуть, за останні 10 років рівень кермувальників суттєво впав. Бивший бляхер на БМВ намагається прорватися, і у нього нічого не виходить, і він становиться у нас на дорозі. Біла «Шкода» теж намагається прорватися, хоча вона по правилам обов'язана нас була пропустити. В результаті, щоб проїхати перекресток, вони вимушені були розпугувати пішоходів. От вам на рівному місці виникла вже достатньо опасна ситуація. Олександр – водій з 30-річним досвідом. Щодня йому доводиться уникати до кількох десятків аварійних ситуацій, які створюють водії. Та найбільша для нього проблема – це пішоходи. Приходять в 20 метрах від переходу і говорить по телефону. Кстати, телефон теж дуже сильно відвлікає. Деякі пішоходи, які перебігають дорогу, за рахунок нехтування правилами намагаються підвищити свою самооцінку, каже психолог Оксана Одинець. Водії, які похамськи поводять себе на дорозі, ознака емоційної незрілості. Вот это состояние многих водителей, они, несмотря на то, что взрослые люди, внутри ощущают себя ребенком, даже подростком. Моя машина лучше, я быстрее, я тебя догоню, обгоню. И вот такая эмоциональная внутренняя незрелость, она как раз и приводит к транспортным происшествиям. Низький рівень підготовки в автошколах. Ось чому так багато ДТП на дорогах України, переконаний експерт з дорожнього руху Олексій Катунін. Для автомобіліста важливо не лише знати правила ПДР, але й мати гостру увагу. У нас нет центра по подготовке экзаменаторов. Например, в Европе не только есть центры, у них есть такое понятие, как опыт предыдущей деятельности, работы. Экзаменатором не может быть в Европе человек, который не был инструктором. Низький рівень екзаменаторів, низький рівень водіїв. Крім того, дітей змалечку не вчать розуміти правила дорожнього руху або ж ці знання поверхневі. Олексій проводить майстер-клас для нас, як правильно перетинати пішохідний перехід, аби не ризикувати своїм життям та не спричинити ДТП. Ми бачимо траєкторію, яка повинна бути під прямим углом, повинна бути учитувати правостороннє движення, якщо встречний пойде пішохід. І ми бачимо місце остановки в метрі від бордюра. Для чого? Для того, щоб перше, водители были более спокойны, что мы не дернемся, ну вот в отличие от девушки, а тем более еще с телефоном. Второе, если даже мы ошибемся, когда мы начнем первый шаг на зеленый, мы сможем увидеть периферийным зрением, никто ли не нарушает, не проскакивает. И мы идем под прямым углом, ориентируясь опять же на сигнал светофора. Ну и, Саша, не забывай посмотреть за право, хоть я тебе и за локоть держу. Хорошо. Десятки правил, и це лише, щоб правильно перейти по зебрі. Ось цей хлопець, здається, має свої правила та спосіб використання зебри. Він проспорив. А ось цьому пішоходу правила точно не писані. Та Дніпро щодо неконтрольованих пішоходів не унікальний. Харків – одна з вулиць. Пішохід вирішив перетнути проїжджу частину в дивний спосіб. З усіх ДТП, що стаються у Дніпрі, щотижня на совісті пішоходів 10% зазначають у патрульній поліції області. У масштабах регіону ці цифри ще більші. За 9 місяців 2021 року маємо 11 тисяч аварій за участю пішоходів, більш ніж 350. Ну, якщо відбувається дорожньо-транспортна пригода, так, то притягається до відповідальності пішохід за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Штрафи малі, кажуть у патрульній поліції, тому пішоходи як порушували, так і порушують. Не
дисциплінують штрафи і водіїв. Дніпропетровщина цьогоріч на 4-му місці за кількістю ДТП в країні та 1-му за кількістю загиблих. Позитивно позначитись на динаміці аварійності допоможе європейський досвід. Так вважають народні депутати та планують до кінця 2021 року прийняти законопроєкт. Він передбачає повідомити про порушення на дорозі та отримати гроші. Тобто людина, яка зафіксувала нехтування ПДР та надала записи правоохоронцям, отримає матеріальне заохочення. 10% від суми штрафу, який випишуть порушнику. Олександр Тушенко, Олександр Вернегоров, Роман Івашинов, Володимир Торкулець, Open News, телеканал відкритий. І знову Дніпропетровщина пасе передніх. За минулу добу в області зареєстрували рекордну летальність через ковід. Хвороба забрала життя 108 людей, і це більше, ніж учора на 40. Крім того, наш регіон – лідер за кількістю нових заражених за добу. Загалом майже 2000. За останню добу на Дніпропетровщині зафіксували 1892 нові випадки COVID-19. Найбільше інфікованих понад половину у Дніпрі. Коронавірус не збавляє також темпів у Павлограді, Кривому Розі та Кам'янському. Водночас одужало ще 2000 мешканців регіону, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Два індикаторні показника залишаються вище рівня, які для переходу в червону зону. Ми досі маємо дуже високий рівень захворюваності 811 на 100 тисяч. Це гостра захворюваність на коронавірусну хворобу при порозі 75. Тобто будемо казати з таким рівнем захворюваності, які б далі не були, не складались умови перебування пацієнтів в стаціонарах і завантаженість ліжок, ми будемо казати, що ми ще перебуваємо у зоні не ризику, а потенційно у червоній зоні. В Україні за попередню добу лабораторно підтвердила понад 20 тисяч нових випадків інфікування ковід. Ушпиталили майже 4 тисячі пацієнтів. Ми вийшли на плато захворюваності короною, говорять у МОЗ, але система працює наповно. У госпітальних базах багато людей з тяжкою формою корони, лікарі виснажені. Тож, на останньому засіданні уряду ухвалили зміни до програми медичних гарантій і збільшили фінансування ковідного пакету на 56 тисяч гривень. Це вже друге збільшення тарифу. В жовтні тариф ми збільшували ще, також на 23 тисячі. Така необхідність виникає, зокрема, і через збільшення у 5 разів споживання кисню хворими на ковід, а також збільшення кількості хворих у відділеннях інтенсивної терапії. Кудись полетіти можна, а кудись зась. У Міністерстві закордонних справ України оприлюднили перелік країн та умови подорожі до Європейського Союзу. Зокрема, українським туристам не потрапити до Білорусі, Болгарії, Мальти та Сан-Марино. Натомість до Бельгії, Данії, Естонії, Іспанії, Латвії, Литви, Німеччини, Словаччини, Франції та Чехії шлях відкритий. Проте лише для повністю щеплених. Детальну інформацію про необхідні документи можна переглянути на сайті міністерства. Дані оновлюються в онлайн-режимі. Сто спікерів та 30 дискусій. У Дніпрі стартував економічний форум «Дев-2021». На ньому обговорюватимуть вплив пандемії на технології, відновлення економіки та бізнесу. Відкрила захід пленарна панель «Українська і світова економіка. Стимули зростання після пандемії». Учасники форуму – успішні бізнесмени, підприємці, інвестори, аналітики, економісти з України, ЄС, Туреччини, США та Канади. Вони ділились досвідом, як виходити із кризи, пропонували ідеї для розвитку підприємств, обговорювали стратегії ведення бізнесу у часи невизначеності та шляхи реалізації потенціалу України. Форум триватиме 2 дні. 19 листопада обговорюватимуть вільний ринок, людський капітал, освіту, туристичну індустрію, роль жінки у бізнесі. Головна мета, в першу чергу, це об'єднати підприємців, це поспілкуватися влада, бізнес, умови, в яких ми, ну, скажімо так, на даний час опинилися, і вирішити якісь шляхи взаємодії і питання, які допоможуть і бізнесу розвиватися, і владу, скажімо так, взаємодіяти з бізнесом.
і ми вже багато років підтримуємо Дніпровський економічний форум, тому що для нас це важлива платформа для побудови публічного діалогу між бізнесом, владою, експертами. Світ, він дуже швидко змінюється, постійно з'являються нові виклики, і саме такі майданчики, такі великі форуми, які збирають дуже багато такого колективного розуму, допомагають знаходити рішення, спільні рішення для розбудови окремого регіону і України в цілому. Більше про економічний форум ДЕВ-2021 поговоримо з нашою гостею Вікторією Лешко, консультанткою в галузі управління знаннями, тренеркою, засновницею і лідеркою спільноти управління знаннями в Україні. Вітаю вас, пані Вікторія, у студії новин відкритого. Ви вже втретє приймаєте участь у форумі як доповідачка. Про що говоритимете цього разу, на чому будете фокусувати увагу? Будемо говорити на злобу дня. О том, как пандемия и связанный с ней кризис повлиял на экономику знаний. Мы посмотрим на эту тему на трех уровнях. Это макроуровень, то есть уровень глобальный всего мира, отдельных стран и регионов, микроуровень, уровень отдельных компаний и организаций и уровень индивидуума. То есть как мы трансформируемся под влиянием пандемии и в направлении экономики знаний. Як трансформувалася економіка знань під час пандемії? Опять же, на трех уровнях было разное влияние. С одной стороны, было очень много ускорения. То есть пандемия ускорила те процессы, которые шли своим ходом, и рано или поздно мы пришли бы к этой ситуации. Но под влиянием пандемии мы были вынуждены сделать это быстрее. В частности, это касается процессов цифровизации. То есть массовый переход организации на удаленную работу в период локдауна привел к тому, что мы стали очень быстро осваивать платформы для коллаборации, вроде Zoom, Microsoft Teams и так далее. Мы стали осваивать различные способы удаленной работы, компании начали массово мигрировать в облачные сервисы, и, соответственно, встал вопрос более серьезного подхода к кибербезопасности, к защите и сохранению данных и так далее. То есть вот это как бы я бы отнесла это к положительным влияниям пандемии, но были, безусловно, и отрицательные факторы. В частности, если мы говорим на уровне индивидуума и расширяем это на экономику стран и регионов, то очень серьезный удар пандемия нанесла по системе образования. И от этого пострадали как каждый отдельный ребенок в отдельности, так и в будущем пострадают экономики стран, в основі яких лежать іменно знання. Наскільки сучасна освіта відповідає викликам нової економіки, чи щось треба міняти? Очень по-разному, если мы говорим о разных странах и регионах мира, но в целом система образования любой страны плохо соответствует с требованиям и современным вызовам, потому что в основе ее лежали требования индустриальной экономики. То есть тогда, когда она проектировалась более 100 лет назад, она требовалась и затачивалась под те требования и под те условия. Сейчас совершенно другой тип сотрудников требуется. Не рабочие на заводах у станков, а креативные личности, личности, способные генерировать инновации, личности, способные оперировать большим объемом знаний и умеющие обрабатывать большие объемы информации. И это совершенно другие навыки, которым в современных школах, более того, в современных университетах большей частью не обучают. И какие-то страны в решении этой проблемы продвинулись дальше. То есть мы смотрим на опыт, допустим, Сингапура, Южной Кореи, Финляндии. Какие-то продвинулись менее успешно, но в Украине, естественно, все еще пока что еще очень грустно, и нам предстоит большой объем работы впереди. Виктория, скажите, будь ласка, кому будет цікава тема экономики знаний? Я думаю, что достаточно широкому кругу слушателей, и обычно на мои семинары приходит широкий круг слушателей. Естественно, в первую очередь я ожидаю, что завтра придут преподаватели, возможно, представители системы образования на разных уровнях, то есть это могут быть и школьные учителя, и внешкольное образование. Я также считаю, что эта тема будет интересна представителям инновационных кластеров и тем компаниям, которые всерьез уже сейчас задумываются о том, что основным активом
сегодня для них являются знания не труд, земля и капитал, как это по классике, да, в классической экономической теории, а именно знания. И, соответственно, для того, чтобы быть успешными сегодня, нужно учиться эффективно этими знаниями управлять. И такой категории бизнеса тоже будет интересен этот семинар. Чи мають можливість долучитися до форуму онлайн ті, кому цікава тема економіки знань? Да, и это, кстати, тоже один из эффектов пандемии, да, что в этом году у тех, кто не имеет возможности присоединиться к нам офлайн, есть возможность посмотреть прямую трансляцию онлайн, а если не получится в прямой трансляции, то можно будет посмотреть в записи. Дякую, пані Вікторія, що завітала на відкритий. А я нагадую, сьогодні гостею у нашій студії була Вікторія Олешко, консультантка в галузі управління знаннями, тренерка, засновниця і лідерка спільноти управління знаннями в Україні. Говорили про міжнародний економічний форум DEF-2021. Після осучаснення в парку Володі Добініна висадять фруктовий сад. Зараз там триває капітальний ремонт. Підрядники вже завершили роботи з водовідведення та облаштування зливової каналізації. На фініші бетонування основних алей. Наступний крок – зведення електромереж і масштабне озеленення зони відпочинку. У центральній частині парку висадять декоративні груші та яблука, які не вище 3 метрів. Сад розіб'ють поблизу фестивального майданчика зі сценою. Взимку там встановлюватимуть ялинку. Уздовж паркану відпочивальників радуватимуть ожина, горобина, магнолія та сакури. Це буде дуже цікава, інтересна локація, де зможуть люди прийти, відпочити, покататися на роликах, займатися спортом. Та і це буде не просто парк або сквер, це буде сад-парк. Оновлюють у Дніпрі і парк Писаржевського. Комунальники вже замінили освітлення, висадили 70 дерев та сотню різноманітних кущів, облаштували систему поливу. Фінальна частина – благоустрій території під дитячий майданчик та встановлення парканів. Завершити усі роботи планують у 2022-му. Зараз відбуваються роботи вже з поверхневого благоустрою, тобто всі дерева, які потрібно було висадити згідно плану озеленення, висаджені, мережі прокладено. Алеї зроблено, освітлення встановлено, воно працює. Зараз фінальна стадія – це закінчення роботи по поливальному водопровіду і облаштування партерних газонів. Політичні та соціальні проєкти, активний жіночий і молодіжний рух, заходи для дітей та юнацтва. По цих та багатьох інших напрямках протягом року працювала Дніпропетровська обласна та міська організації партії «Опозиційна платформа за життя». На онлайн-нараді проаналізували вже зроблене за 2021 рік та обговорили плани. Усі подробиці у сюжеті. Дніпровський референдум, паспорт будинку, соціальна реконструкція. Загальна кількість людей, які приєдналися до цих проєктів ОПЗЖ на Дніпропетровщині – понад 300 тисяч. Разом протистояли і підвищенню тарифів. 50 громад, зокрема і Дніпро, за ініціативи опозиційної платформи «За життя» звернулися до центральної влади, аби запобігти тарифного геноциду. Протягом року проводили також соціальні, розважальні і спортивні заходи по всьому регіону. Это и проекты такие традиционные, добрые, условно детские, которым уже по 5 лет, это и житячие медитины, и дворовые спортивные игры. И это проекты, появившиеся в этом году, появившиеся вынужденно, но мы все равно ими гордимся, это наш вот проект «Чесний розговор о житті і політиці». Один із важливих напрямків роботи партії – збереження історичної пам'яті народу. Цій темі присвятили проєкт «Толока пам'яті 1941-1945 роки». Партійці разом із мешканцями громад прибирали, фарбували, ремонтували пам'ятники героям Другої світової. Загалом оновили понад 150 меморіалів та прибрали зо 200 пам'ятних місць. ОПЗЖ має досягнення і у проєктах житлово-комунальної сфери. Например, проект «Паспорт дома», когда мы слышим горожан, когда мы планируем свою комплексную работу
по приведению, в частности, жилого фонда в состояние, пригодное к функционированию, когда у нас получается добиться от городской власти, чтобы деятельность городской власти, чтобы городские финансы были направлены именно на решение тех задач, которые необходимы именно сейчас горожанам. Продовжувати розвивати існуючі проєкти та створювати нові, аби гідно представляти і захищати інтереси мешканців Дніпропетровщини. Це основна мета обласного та міського осередків партії «Опозиційна платформа за життя». Залишаємося із людьми, залишаємося людьми. Під таким гаслом відповідально працюватимуть і далі. Галина Ізмайлова, Костянтин Федоренко, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. У Дніпрі 23-й автобус змінить свій графік роботи. Перевізник обґрунтував це переходом на зимовий час і карантинними обмеженнями. Маршрутка курсує від нового центру до житлового масиву Ломівський. З 19 листопада останні автобуси з середмістя відправлятимуться за півгодини до 23-ї. А з вулиці Шолохова у бік центру о 22-й, повідомляють у департаменті транспорту міськради. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бажаю вам затишного вечора.